Людмила Брільова на кремній полімері пропрацювала 12 років. У цеху зі шкідливими речовинами. Розповідає, з 2010 року на заводі почалися затримки із виплатою зарплатні. Всього Людмилі заборгували 22 тисячі гривень, отримати які жінка не може і досі, навіть через суди. 2010 год у меня задолженность. 2010 рік – у мене заборгованість 10 тисяч, і за 2016 рік – у мене заборгованість 12 тисяч. І вже, скажімо так, скільки років минуло, не можу нічого добитися. Суди, пересуди. Щоб щось робили, зарплатню щоб виплатили. Василю Калашнику, який пропрацював на кремній полімері 10 років, заборгували 35 тисяч гривень. Загальна ж сума боргу підприємства перед колишніми працівниками складає понад 15 мільйонів гривень. Ще 10 – перед пенсійним фондом. Ми вимагаємо зарплатню, котру чесно заробили. Хочемо привернути увагу влади міста на цю проблему. За словами колишніх співробітників заводу, державне підприємство «Кремній полімер» з 2016 року перебуває у стані ліквідації та виставлене на приватизацію. А у грудні 2018-го було звільнено усіх працівників. Втім, люди також занепокоєні через ймовірну загрозу аварії, яка може статися, якщо на підприємстві не буде належної охорони. Адже там і досі зберігається майже 5 тонн рідкого хлору. На підприємстві зараз... На підприємстві розкрадаються системи. Якщо буде витік, то немає системи захисту. Також, окрім хлору, там велика кількість залишків виробництва, котрі вибухонебезпечні. Вони відносяться до класу категорії 3 та 4. Може статися витік, так як на підприємстві немає охорони і взагалі співробітників, які можуть проводити постійний огляд та ремонт обладнання. Звернули увагу, що дійсно це буде катастрофа, якщо піде витік хлору. Воно піде все у повітря. Не вживатимуть заходів, ну не знаємо, що далі. Аби убезпечити місто від екологічної катастрофи, колишні співробітники підприємства неодноразово зверталися до керівництва країни. Але там відповідальність перекладають на плечі місцевої влади. В СБУ було, президенту було, до поліції був лист, Держпраці був лист, відповіді були, але від президента прийшло, нехай ваші регіони опікуються, а регіони, ми бачимо, нічого не діють. Аби експрацівників нарешті почули, вони влаштували мітинг. Також зі своїм зверненням виступили на сесії міської ради. Давайте збережемо наше місто. Якщо вітер подує швидко у бік Дніпра, у нас буде не Дніпро, а річка соляної кислоти. Якщо це правда, що щойно було озвучено, це дуже серйозно. Тут ростуть наші діти, наші батьки знаходяться в цьому місті. Ми всі живемо, варто нам відреагувати на це жорстко. Варто підіймати кабінет міністрів, взагалі всіх. Має бути спеціальна постанова уряду, щоб у короткі терміни були виділені ці питання щодо безпеки не лише Кремній полімеру, а й усього міста. За словами запорізького міського голови Володимира Буряка, міська влада вже направила листа до облдержадміністрації, СБУ, ДСНС та Нацполіції з приводу ситуації на Кремній полімері. А під час сесії було прийнято рішення терміново скликати нараду управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міськради. Зібрати комісію, і я маю комісію ТБЧС, щодо звернення від співробітників Кремній полімеру з усіма причасними ліцями, я маю на увазі тих, хто забезпечує безпеку у місті Запоріжжя, це і правоохоронні органи, це і служба, державна служба чрезвичайних ситуацій, з юридичним управлінням і з депутатськими комісіями, я маю на увазі екологічними комісіями життєзабезпечення, і розібратися з питанням, яке там утворилося, а також, щоб ми отримали відповіді на ті листи, які ми підготували ще вчорашнім днем. Із цим питанням депутати міської ради також мають намір звернутися до президента, парламенту та Кабінету міністрів України. Юлія Сенек, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.